Хабарництво на сцену сьогодні у столичній Малій опері відбудеться прем'єри одразу двох спектаклів, за основу яких автори взяли українські корупційні скандали. Вистави після київської прем'єри повезуть на гастролі українськими містами, а згодом і в Молдову. Наші кореспонденти побували на генеральній репетиції. Мой папа никогда не знал, сколько достаточно дать денег, благодарность врачу, которого мои родители вызывали на дом. И тогда он отводил маму в соседнюю комнату и тихонечко так говорил: «Тань, Тань, двадцатки хватит, двадцатки хватит». Для Ніни Хижної та Оксани Черкашиної спектакль «Ресторан Україна» біографічний. В основі перформансу їхній власний досвід перетворений на виставу. Монологи, танці та реп – проявище відоме кожному українцеві. Ми можемо рефлексувати, ми можемо чуттєво до цього підходити. Грубо кажучи, я можу станцювати вам про корупцію. Режисер «Ресторану Україна» Дмитро Левицький разом із журналістами дослідив десятки випадків корупції останніх років, аби створити на сцені портрет українського хабарника. Возможно, у нас как-то, ну, наверное, не совсем не так говорят про коррупцию. Вот здесь вот 300 людей может собраться и как бы вместе подумать о том, что такое коррупция и как она съедает нашу страну. Проект «Мистецтво проти корупції» ініціював німецький Гете-інститут. Подібні перформанси разом із кінопоказами та тематичними виставками відбуваються у десятках країн світу. Корупція – це не лише проблема України, це більш глобальна проблема. І в Німеччині це теж проблема. Спектакль «Внутрішнє переконання» – розповідь про корупцію у системі правосуддя. Історії теж реальні. Їх прототипи – суддя Солом'янського суду Києва Олександр Бобровник, якого зловили на хабарі, та Лариса Гольник, яка розглядала корупційний скандал навколо міського голови Полтави. Корупція – це те, що, мені здається, умовно кажучи, український внутрішній фронт, да, це те, з чим ми всі можемо так чи інакше щось робити, да, на своїй якійсь позиції, в своїх обставинах. Подивитися вистави зможе кожен охочий сьогодні о 19:00 у столичній Малій опері. У жовтні їх зможуть побачити жителі Харкова, Львова та Кишинева. Наталія Савченко, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер.